Картинну галерею Вінницького художнього музею переформатували на кімнату творчості. По центру стіл із приладдям для розпису пасхального яйця, навпроти на тренозі телефон для запису відеоролика. Що нам потрібно для того, щоб зробити писанку? Насамперед, це звичайно ж яйце, писачок, віск натуральний. Сьогодні працівниця музею Ольга Романишина декоруватиме пасхальне яйце, використовуючи техніку крапанка. Крапанка називається, тому що ви бачите, що її основний елемент розпису – це крапка. Коли у вас біле яйце, робите крапочки воском, вони у вас залишаться білими. Потім занурюєте у жовту фарбу, прикриваєте воском ті частини, які хочете, щоб залишились жовтими. І остання наша фарба – це червона, яка вже створює тло нашої крапанки. Відеоурок із розпису пасхального яйця проводять для вінничан, які залишаються вдома, каже Романишина. Додає, матеріали для її створення є на кухні чи не у кожної господині. Це цибулення, це зараз і різні, і чай навіть каркаде використовують, і вино бачила, фарбують у вині, тому тут же поле для дій дуже велике. Коли пасхальне яйце уже розписане, віз потрібно розплавити і витерти серветкою. Зробити це можна у розігрітій духовій шафі або ж над свічкою. Якщо я буду робити це вверху полум'я, на вершині полум'я, у мене буде кіптєва, і ця кіптєва вже, на жаль, не стирається. Тому потрібно в писаночку тримати посередині. Тривалість майстер-класу – 30 хвилин. Ролик, який відзняли, працівники музею виставлять на сторінку у Фейсбук. Таких вже опублікували два. Сподіваємось, у вас все вийде. Важкого нічого немає. Якщо щось не виходить, можете писати нас, задавати запитання. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.